Греко-римська боротьба – один з найстаріших видів спорту в світі. Вона була в програмі ще давньогрецьких Олімпійських ігор і незмінно входить до Олімпіади після її відродження у 19 сторіччі. В Красному Лучі боротьбою почали займатися з середини 60-х років. Сьогодні в профільній секції Краснолуцької ДЮСШ-1 тренуються близько 30 школярів. За словами В'ячеслава Солопова, їх керівника і заслуженого тренера України, борці беруть не кількістю, а якістю. Наша команда регулярно привозить медалі зі змагань національного рівня. Чимало хлопців в подальшому вступають до обласних спортивних шкіл та вишів на спортивні спеціальності. Греко-римської боротьби не дуже багато, тому що працюю я один. Ну от ми чекаємо, осінню повинен прийти мій ученик, закінчує Луганський училище, Луганське вище, должен бути тренером. Тоді ми будемо розширяти географію. Ми їх розглядаємо не тільки як соревнування, іменно чисто спортивні цілі, даже. Ми їх розглядаємо, стараємося зробити їх праздником для дітей. Для тих дітей, які займаються греко-римською боротьбою. І зробити їм це, щоб була не тільки там победа, там пораження, горесть, а була радість від виступлення цих соревновань. Серед тих, ким пишається наша спортивна школа – Дмитро Кременєв. За роки занять хлопець досяг чималих висот і входить до когорти кращих борців України свого віку. Попав я на боротьбу совершенно случайно. Мене привів друг сюди. І я вирішив залишитися, оскільки це найбільший вид спорту. І він мені сильно подобається. Я хочу в ньому чогось добитися. Є один успіх, я вважаю, яким можна похвастатися. Я став призером на чемпіонаті України в місті Стаханов. Це в якому році? 2011. Володимир Костельов – ще одна надія краснолуцької боротьби. За характеристикою тренерів, він досить впевнено почувається на килимі. А сам хлопець зізнається, нагороди та призи для нього не головне. Боротьба мені допомогла, воспитала во мені настоящого мужчину. Тобто, щоб не боявся, була сила волі, характер. Всього учасники змагалися в 15 вікових та вагових категоріях. І Дмитро, і Володимир в турнірі здобули золоті нагороди. З такими ж досягненнями до них приєднались ще 6 краснолучан. Павло Балачан, Влад Смоляков, Максим Бакулін, Артем Аненков, Артем Кривко та Гордій Кривуца. Також в активі наших спортсменів 4 срібні та 3 бронзові нагороди. Загалом такі здобутки дозволили краснолуцьким борцям перемогти в командному заліку. Друге та третє місця посіли відповідно Свердловськ та Стаханов. Олександр Ковальчук, Ігор Вершинін, новини телеканал «Луч».